Станом на 9.00 3 серпня в Україні 73 158 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. За минулу добу виявлено 990 нових. На Закарпатті ж кількість захворювань на коронавірус зменшується. За даними МОЗ України, в області за минулу добу виявлено 51 випадок інфікування. Одна людина померла та 34 одужали. Загалом за час епідемії в області від недуги померли 202 людей. 5318 захворіли, 2113 одужали та 6522 чекають результатів аналізів. Ми відрізняємося від зеленої зони тільки тим, що у нас заборонено відвідувати заклади так званої надання соціальної допомоги, де, як правило, знаходяться старші літні люди. Значить, до того ж, хочу звернути увагу, що зелена зона, все ж таки, зелена і жовта зона, в якій знаходиться Закарпаття, зобов'язує дотримуватись режиму масконосіння, режиму знаходження в приміщеннях не більше однієї людини на 5 квадратних метрів, необхідності постійної дезінфекції рук, необхідності використання громадського транспорту тільки в межах місць для сидіння. Відповідно до жовтої зони, в якій сьогодні є Закарпаття, дошкільні навчальні заклади, тобто дитячі садочки, можуть функціонувати. І рішенням комісії це було затверджено.